Вечір добрий, до вашої уваги випуск полтавських телевізійних новин. Сьогодні у програмі. 30-та Чорнобильська весна. У Полтаві вшанували живих та полеглих на честь ліквідаторів. Приміщення заводу «Знам'я» розібрали, а тепер намагаються взагалі ліквідувати. Заборгованість по зарплаті – 5 мільйонів гривень. Чужих дітей не буває. У Полтаві дві кішки вигодовують двох маленьких білченят. О 1-й годині ночі 26 квітня 1986 року сталася наймасштабніша техногенна катастрофа людства. Вибухнув четвертий реактор на Чорнобильській АЕС. Радіоактивний викид був настільки потужний, що його порівнювали з 30 хіросімами. Радіоактивна хмара від аварії прийшла над СРСР, більшу частину Європи, східну частину США. Спершу керівництво СРСР намагалося приховати масштаби трагедії, але після повідомлень про знайдення радіоактивних частин аж у Швеції розпочалася евакуація близько 130 тисяч мешканців Київської області із забруднених районів. Ураження зазнали близько 600 тисяч осіб, насамперед ліквідатор катастрофи. Подвиг героїв, що пожертвували власним здоров'ям і життям 30 років тому, сьогодні вшанували сотні полтавців. До пам'ятника жертвам аварії на ЧАЕС прийшла і наша знімальна група. У центрі Полтави відбувся мітинг реквієм, присвячений 30-тим роковинам аварії на Чорнобильській АЕС. Під стінами Полтавської медичної академії зібрались учасники ліквідації, студенти, діти та небайдужі полтавці. Серед натовпу нам вдалося віднайти головного санітарного лікаря Полтавської області тих часів. У нас дані, які були секретні, тепер вони розсекречені. Значить, фон радіаційний у нас підвищився в Полтаві, Полтавській області 30 квітня. Він, якщо природний фон рівняється 10-12 мікрорентген, то тоді став 160-180, тобто в рази збільшився. І це при тому, що вітер був північним і північно-західним, тобто дув не на Полтавщину. У перші ж дні після катастрофи з області до Чорнобиля відправили 200 пожежників та стільки ж міліціонерів. А потім поїхали ще тисячі солдатів. За двоє суток було мобілізовано більше 8 тисяч хлопців полтавських. І дивізія відправлена у зону Чорнобиля для роботи по ліквідації. То ми не знаємо ні одного прикладу, ми не знаємо, що хтось би або відмовився, або проявив якусь недисципліну. Всі дисципліну з'явилися, хоч була в успішному порядку все це виробувалося. Настільки великий патріотизм був проявлений цих мобілізованих, оце найбільш запам'яталося такий патріотизм. Плата за героїзм була надто високою. Більшість із ліквідаторів пожертвували власним життям. На оцих всіх обламках скидали обламки, мішки з піском. Везде присутствовал, везде. Нас по 5, по 6 человек брали. Брали, які именно поздоровились, з мого батальйона, яких я знав, именно конкретно знав. З ними дуже в одній палатці, в одному батальйоні, в одному взводі. Із них було 8 чоловік, я тільки один остався. Чому? Тому що пенсію получаю, я на почті пенсію получаю, то я тільки один остався. Після покладання квітів процесія вирушила на Соборну площу. В голові колони церковні служителі несли унікальну ікону – Чорнобильський Спас, яку до 30-х роковин виготовили в Полтаві. Олег Бондаренко та Ігор Ізотов спеціально для ПТН. Згадувати сумно, але необхідно. На жаль, не всі ліквідатори через стан здоров'я змогли вшанувати своїх колег на міських заходах. Тому до деякого соціальні працівники з подарунками не віддались додому. Іван Поляхов живе у Полтаві, а 30 років тому був у групі ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Чоловік організовував термінову евакуацію людей з радіоактивної зони. Коли підняли по тривозі, говорить, срочно приїхати на ліквідацію. Підняли вертольотчиків, вилетіли всі в парадній формі, вони говорять, на Чорнобиль. Ну і узнай, що аварія там на Чорнобилі. Та говорить, 2-3 дні і все нормально там. Та після оцінки масштабів радіоактивного забруднення стало зрозуміло, що Прип'яті треба негайно всіх евакуювати. За два дні містечко стало порожнім. 50 тисяч людей були змушені шукати новий дім. 5 мая прийняли рішення евакуювати Чорнобиль.
що 26-27 була ліквідована Прип'ять. Це 10-кілометрова зона. 10, да. Потім, значить, прийняли 30. Прийняли рішення Чорнобиль. І тут я сім'ю вивіз уже. Сім'я Поляхових переїхала до Полтави, бо мала тут родичів. Дружина з трьома дітьми чекала свого чоловіка цілий рік. Іван Поляхов знаходитися в зоні відчуження більше не міг. Через радіацію погіршувалося здоров'я. Страшно. Пламя горить, все бушує. Тут взриви йдуть. Це таке відчуття, що перед нами, перед глазами все время снилися ці. То пауки, то чорті, що воно там, гадость всяка лазила. І так где-то, наверное, года 3-4, поки так все успокоїлось. У обласному центрі проживає близько 300 чорнобильців. До 30-ї річниці катастрофи тим, які живуть в Октябрському районі Полтави, вручать продуктові набори і обіцяють надалі не забувати. Не вчіть мене жити, краще допоможіть матеріально. Ці приказки в ЄС, мабуть, не знають. Бо не шкодують для українців ні грошей, ні порад. Адже той, хто не вміє розпоряджатися коштами, врешті-решт пустить їх на вітер. Саме тому жителів найвіддаленіших полтавських сіл вчать мислити і витрачати гроші по-європейськи у рамках проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Хто засвоює цю науку найкраще, промоніторили на засіданні Координаційної ради. Уже понад 7 років в Україні впроваджують спільний проєкт ЄС та програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Допомагають навіть людям, які живуть у найвіддаленіших селах, знайти механізм вирішення їхніх проблем. Головна умова – згуртуватися і повірити в себе. У силу громаду вже повірили у Шишацькому районі, де у школах міняють вікна та двері на енергоефективні. У селах громади невеличкі, всі один одного знають і, в принципі, всі зацікавлені в тому, щоб на території села функціонувала якісна школа. Зрозуміло. А які це села? Це села Михайлівки, Пришиб, Велика Бузова та Воскобійники. Автори проєкту вчать – успіх – це щоденна, постійна, копітка праця. Не всі проблеми можна вирішити за годину. Переведення газопроводів, енергозберігаючі та природоохоронні заходи – справа не одного дня. Співпрацю з Полтавщиною донори визнали доволі ефективною. Тож експерти Євросоюзу і ООН вирішили і надалі фінансувати ініціативи громад. В тому ж Лохвицькому районі, село Харківці, у них була проблема з дитячим садком. Дитячий садок працював тільки влітку. Вони зібралися, подали заявку, виграли. Садочок, відремонтували садочок, поміняли вікна, двері. Садочок став працювати цілий рік. Для участі в проєкті спочатку відбирали найбідніші території. Там придбавали шкільні автобуси, створювали газові кооперативи, ремонтували водогони, встановлювали сучасні системи опалення у дитсадках. Нині 32 проєкти реалізують у 8 районах області – Лохвицькому, Шишацькому, Козельщинському, Чутівському, Пирятинському, Оджицькому, Зіньківському та Кременчуцькому. Ті підвалини, які заклав проєкт, вони надзвичайно важливі і вони зараз дуже багатьом громадам допомогли увійти в процеси децентралізації. Ці проєкти фінансовий внесок – це понад десь 17 мільйонів гривень. Це такий надзвичайний, такий потужний додаток до тих бюджетів розвитку, які наші громади мали і мають. Проєкт запроваджує формулу співпраці на всіх рівнях. 50% – це кошти ЄС та Організації Об'єднаних Націй. 5% вартості робіт повинні оплатити члени громади. 45% – надходження з обласного і місцевого бюджетів. Сама ідея дуже класна. Якщо поєднати його саме з співфінансуванням місцевих територіальних громад, то разом ті, хто саме найактивніше на місцях працює, ті, хто хоче шукати додаткові кошти, це зайва можливість затягнути в громаду ці кошти і здобути якісь блага для своєї громади. Отримають фінансову підтримку і Комсомольськ та Миргород для розвитку ОСББ. В рамках проєкту також відремонтують 2 будинки для поліпшення якості життя переселенців. Від санації до ліквідації. У господарському суді Полтави не перший рік триває розгляд справи державного підприємства «Виробниче об'єднання «Знамя». Виконавча служба готова перейти до завершального етапу ліквідації підприємства. Колектив вже вважає ці дії поспішними і хоче зберегти завод. Дебати тривають уже більше 10 років. На одному з судових засідань побувала і знімальна група ПТН. Напередодні чергового судового засідання на вулиці збираються колишні та нинішні працівники заводу «Знамя». В руках транспаранти.
Головна вимога – виплатити заборгованість із зарплати. Нині ця сума сягає близько 5 мільйонів гривень. Це не вважаю одного мільйона, який як би скритий мільйон, або я ще називаю їх украденими деньгами условно. Ревізія КРУ знайшла недоплату по підприємству по заробітній платі на суму 1,1 мільйона гривень. На даний момент у нас як би зараз змінилося старе руководство. Прошле руководство 10-14 год, это была команда варягов, с Киева приехали, с Николаева приехали, растащили предприятие по полной программе. Росте борг и перед пенсионным фондом. На сегодня він становить більше 9 мільйонів гривень. Крім того, працівники вимагають призупинити процес ліквідації заводу. Кто-нибудь ответьте, что вам даст не переход к ликвидации? Что он вам даст? В таком состоянии, в каком он есть? Вы что, надеетесь, что вы будете получать зарплату, пойдут военные заказы, будут танки здесь строить или бронетранспортеры? На что вы надеетесь, скажите? Вы уже вывезли все танки, все. Подождите. Ничего не можно уже строить. Вывозили не мы, выконавчая служба вывозила. Не надо. Это разные вещи. На что вы надеетесь? Мы на зарплату надеемся. Мы надеемся. Правильно. Откуда возьмется зарплата? Откуда ее взять? Рік тому за клопотанням Державного фонду майна припинено процедуру санації заводу. Справу про ліквідацію передали до господарського суду. Це було мотивовано тим, що з 2002 року ні один кредитор на сьогоднішній день не бачить реальної можливості для погашення своїх кредиторських требувань. Це основне требування було кредиторів. І також було основне требування трудового колективу на сьогоднішній день, що з 2013 року еще до моего назначения был наложен арест на все имущество исполнительной службы в счет повышения заработной платы. Колектив же заводу переконаний, що майно просто розкрадають на їхніх очах. Пример такой вот яркий. Продали, купили две установки за 62 тысячи, это там разделение кислорода, ниже, чем по цене металлолома, две установки. Через неделю одна из установок возникла в Николаеве на сайте какой-то коммерческой фирмы за 100 тысяч долларов. Заслухавши всі доводи, суддя Лідія Іванко перенесла засідання на наступний місяць. Вона переконана, що справа про ліквідацію заводу не готова. Звіт повинен містити всі відомості за ці всі 14 років. І, будь ласка, щодо оцієї заборгованості по 1 мільйону, будь ласка, на слідуючі засідання, щоб мені було письмове пояснення, копія рішення суду, що там, як включено, не включено, що не включено, чому. Наступне судове засідання призначили на 25 травня о 10 годині. І знову повертаємося до Чорнобиля. Поштову марку і конверт із нагоди 30-ї річниці аварії на ЧАЕС презентували в Укрпошті. Цього дня, крім Полтави, спецпогашення марки відбулося ще в двох містах – Вінниці та Коростені. Хто першим придбав її в Полтаві, бачили Павло Бардиш і Ігор Бацула. Презентація та урочиста церемонія погашення марки «Чорнобиль. Трагедія людства» відбулася у приміщенні Укрпошти. Один, два, три. На поштовому знаці зображена скульптура третього ангела, частини меморіального комплексу «Зірка Полин» у Чорнобилі автора Анатолія Гайдамаки. Дизайн конверта розробила художниця Тетяна Несторова. Крім дати на марці вказано і час, коли сталася аварія. Ці марки, які сьогодні є, вони поки що такої цінності не мають, але через рік чи два можуть вже коштувати 100 і більше доларів. Марку передали до краєзнавчого музею як пам'ятку історії. На урочистостях вручили подяки і п'ятьом працівникам пошти, які свого часу ліквідовували аварію на ЧАЕС. Серед них і начальник відділу кадрів Микола Брага. Тоді ще 28-річний молодший лейтенант у радіаційній зоні пробув 3 місяці. Ми займалися дезактивацією місцевості, виїжджали на територію самої станції, працювали по огородженню станції і 30-кілометрової зони відчуження. Підтримку чорнобильцям пообіцяв і очільник області Валерій Головко. Свого боку обіцяю максимально прикласти зусиль, щоб всі можливості обласного бюджету безпосередньо мої були направлені саме на задоволення потреб цих людей. Спецпогашення марки – особлива подія для філателістів. Вони купують конверти з новими поштовими знаками і відразу відправляють друзям в інші міста та за кордон. Поповнення до своєї колекції має і Ярослав Петруняк. У мене всі українські марки є зібрані. Дана марка про трагедію чорнобильську, трагедію українського народу, яка в свій час сталося. Вже пройшло 30 років, але наслідки
і до цього часу відчувається, що багато людей загинуло, багато людей втратили своїх близьких. Тираж марки – 121 тисяча примірників. Придбати їх можна у всіх відділеннях поштового зв'язку. Ціна не відрізняється від звичайних – 2 гривні 40 копійок. У виставковій залі Свято-Успенського кафедрального собору відкрили виставку із циклу «Свідки історії. Чорнобиль. Я там був». Відвідувачі можуть роздивитися унікальні і моторошні світлини та документи із особистих архівів полтавських ліквідаторів наслідки аварії на ЧАЕС. Юрій Болотін до 30-х роковин техногенної катастрофи не дожив зовсім трохи. На чорно-білих фотокартках – молодий полтавець у оточенні друзів. Він працював коло самого реактору, був начальником столової, а потім вже й рятівником. У 95-му отримав інвалідність. Вдова крізь сльози зауважує – будь-якого чорнобильця серце зношене, як у 80-річного старого. Прослужив він срочну службу, потім залишився на прапорщика. У 88-му році, 18 лютого, він поїхав на Чорнобильську АЕС. А додому вже приїхав 5 червня. Місяць він виїжджав на реактор. Крім фотодокументів, тут пожовклі газети. Перша публікація про вибух на четвертому реакторі – місцева преса Чорнобиля, яку випадково знайшли у зруйнованому будинку ліквідатори. Сучасні знімки АЕС та мертвого міста Прип'ять. Всі ті фотоматеріали, 90%, це надавали нам організації спілок чорнобильців різних районів. Там на сьогодні не всі, звичайно, райони, тому що їх всього 25, і в кожному районі були ліквідатори. Ми сьогодні представити змогли тільки 14 районів, але це такі світлини, на яких видно, чим займалися якраз ліквідатори в Чорнобилі. Є тут і посвідчення, грамоти рятівників, а біля нової ікони «Чорнобильський спас», освяченої у зоні відчуження, віруючі вже можуть помолитись, власне, у соборі. У центрі образу – чорнобильська сосна. Реально існуюче дерево зігнуте подібно Христу, або, як то кажуть деякі, навіть тризубу України. Самі ж герої зізнаються, місцева влада їх підтримує, а от на вищому рівні справа набагато печальніша. Порошенко сам оголосив рік 16-й, рік чорнобильців. Але, уви, все ложиться в кіпи. Любі пенсії, які назначили, любі які льготи, щоб поновити їх, ті, що відмінили бивше наше руководство, все воно йде на смарт. І один на одного так микають, тикають, а крайнього немає. Полтавщина за аварію заплатила дорого. Із мирної аграрної області до смертоносних земель поїхали 17 тисяч пожежників, рятувальників, медиків, інженерів, будівельників і військових. Ми ізначально тянули колючу проволоку, 30-кілометрову зону. Працювали ми по 10 годин, а то бувало і більше. Ми зробили те, що нам треба було зробити за 3 місяці, ми зробили за 22 дні. Виставка працюватиме до 8 травня. Чужих дітей не буває. Зараз наші журналісти розкажуть вам історію про відому на всю країну кішку-білку. Вона прославилася тим, що годує не лише своїх рідних кошенят, а й осиротілих білченят. Нагадаємо, що їх минулого тижня під деревом знайшли патрульні та віддали в зоопарк. Там до грічної кішки приєдналася ще одна Сатін – кішка екзотичної породи сфінкс. Дивитися на це котяче, білчаче сімейство без посмішки неможливо, тож пропонуємо це зробити і вам. От кошка, от явний примір, да, яркий такий. Неважно, чий ребенок, но она почувствовала, что нужна ее помощь. Мамою трьох знайдених більчат стала киця Білка. Власниця кішки говорить, що сиріт пухнаста прийняла одразу. Через серйозні травми одне більченя не вижило. Лишилися Жорик та грайлива Маруся. Минуло кілька днів, і Каріні знову принесли ще одну білочку. Зараз малечу вигодовують уже 2 кішки. Сфінкси, вийшло так, у неї були неудачні роди, тобто котят не осталось, а родила она уже после того, как у нас появились бельчата. И она взяла пример со старшей кошки, и она теперь тоже вторая мама. Сфінкс Саті та багатодітна білка кошенят та рудих лісових жителів не розділяють, вилизують їх по черзі. Бельчата как-то более такие, они игривые, скажем так. Котята, они очень-очень спокойные.
Трьох новонароджених більчат знайшли під деревом в районі зупинки «Фарфоровий завод» минулого тижня. Полтавці одразу викликали поліцію. Патрульний Ярослава спочатку за порадою поїхала до ветеринара. Потім усю ніч годувала малечу з піпетки, а зранку відвезла до зоопарку ресторанного комплексу. Після розставання знайд бачив перше. Руду Марусю впізнає одразу. Я знаю цю рідну білку, вона мені покусала впервые. Я їх принесла одразу в управління, а потім понесла домой. Да, страшно, що з ними щось случиться. Патрульні пообіцяли навідуватись до більчат, коли вони підростуть. А тим часом мешканці приватного зоопарку проявляють інтерес до нової поліції. Ваше, ви врятували собаку, так? Ну, цуценят неодноразово рятували, так. Більчат. Білченят у вуличних вольєрах поселять згодом. У ньому зараз живуть одні самці. Они маленьких не примут сейчас. Если бы это были самки, они бы посчитали, что дети, ну, заботились о них. А самцы могут обижать. Директор зоопарку розповідає, що конфлікти між дорослими білками трапляються через корм. И понаблюдаем, посмотрим, как эти будут воспринимать. То есть под наблюдением специалиста можно даже выпустить, посмотреть, какая будет реакция. Если нормально все, мы их добавляем. У нас такой опыт был, мы вот фазана к этим белкам пустили. Тож піклуватися про Жоріка та Марусю кошачим мамам лишилося не більше 3 місяців. У Полтаві відкрили воду. Змагання з драгонботу спортсмени з усієї країни розпочали сезон веслування. Відкриту першість Полтавської області провели на Ворсклі на базі «Олімпійські надії». Ці перегони присвятили майстру спорту з міжнародного класу з веслування, який загинув кілька років тому, Олександру Литвиненку. Цікаві особистості та видовищні запливи. Про все це в наступному сюжеті. Було б здоров'я і бажання. У цьому виді спорту може себе реалізувати кожен років до 70 без проблем, розповідає президент Федерації драгонботу Полтавської області Едуард Шевченко. До Полтави з'їхалися команди з 13 міст України – Кременчука, Комсомольська, Одеси, Києва, Чернігова, Черкас, Поволя, Львова. Усього 360 чоловіків і жінок. Сьогодні відкриття сезону – це перше соревнування, яке проводиться на воді в Україні. Тому приїхало стільки багато команд. До полтавської команди, крім професійних спортсменів, увійшли учасники АТО та депутати міськради. Ми народний обранець, тобто депутат міської ради, це такий одиночний гравець. Тут ви в команді, вам тут цікаво? Так, звісно. Я виступаю за команду «Драгонбот Полтава», так як в бувшому я займався спортом гріблі, майстер спорту по гріблі, чемпіон України. Мені це дуже подобається, по можливості знаходжу час, щоб прийти на тренування. Не завжди вдається, але бажання завжди залишається. І скажу більше, ці змагання присвячені пам'яті мого брата, так що я зобов'язаний тут бути. Цікаво, що полтавські чемпіони з греблі на байдарках і каноє Едуард Чеметило та Денис Камирилов виступають за львівську команду. А полтавська ж команда з драгонботу неодноразово ставала чемпіоном країни і світу. 8 полтавців входять до збірної України з драгонботу і є чинними чемпіонами світу. Це наша лодка, замечательна, на якій ми тренуємося. У нас є полтавська команда совершенно різних возрастів. Каждый, кто будет сюда приходить, найдет свое место в нашей лодке. Люди приходят на тренування відпочити. Відпочити від того всього, що є там кожного на роботі, в місті, всі ті негаразди, які є в країні. Тут на тренування вони всі моментально вилітають з голови і за 2 години фізичної праці людина відпочиває. Уже вп'яте першість Полтавської області з драгонботу присвятили Олександру Литвиненку, майстру спорту міжнародного класу з веслування, який загинув. Мій старший брат Олександр, я дуже задоволений, що створили турнір його пам'яті. Це почалось десь в 2009-2010 рік. Це була ініціатива його друзів. Команди змагаються у 3 заїздах – Open, суто чоловічі перегони, жіночий заїзд і мікс. Мінімум 8 жінок, усього 22 спортсмени.
До речі, саме на цій базі «Олімпійські надії» незабаром планують створити такий собі центр реабілітації учасників АТО. Щорічний чемпіонат України зі спортивного орієнтування пройшов на Полтавщині. Швидко читати карти, орієнтуватись на місцевості – головні риси таких спортсменів. Хто ж переміг цього року та чому цей вид спорту обирають щасливі люди, дізнавалися мої колеги. Чемпіонат України зі спортивного орієнтування цього року пройшов на Полтавщині. Поблизу Лубен десятки спортсменів визначали кращого в категоріях юнаки, дорослі та ветерани. Під час змагань головне не тільки бути фізично витривалим, але й швидко думати. Перемога залежить від того, як людина зорієнтувалася. Для всіх маршрут один і той же. Але вибір пути движення кожен чоловік вибирає для себе. Він вибирає по своїм фізичним можливостям. Тобто, якщо він бігає дуже хорошо, він вибирає напряму бугри ями. Але якщо він фізично слабий, він оббігає вже дорогами. Майже 200 учасників активно бігали місцевими лісами та полями. Із допоміжних засобів у спортсменів лише компас. Найшвидше зорієнтуватися вдавалося більш досвідченим учасникам, хоча молодь теж не відставала. Орієнтування подобається мені тим, що бігати мене – це як для мене стимул, це для мене мрія. Я хочу бігати все своє життя, хочу стати тренером. Прохождення дистанції – це приключення, це путешествие. Це настільки цікавий вид спорту. І найголовніше, що він доступен всім. І діткам маленьким. У мене первокласники бігали. І людям, у нас є група на чемпіонаті світу, група 90, 95 і 95 – найстарше. Це від 95 до 100 років. У загальнокомандному заліку кращими стали спортсмени з Київської області. Слідом за ними розташувались харків'яни. Третє місце – за Черкасами. Господарі змагань зорієнтувалися шостими. Це вся інформація на цю годину. Нагадаю, що сьогодні, 26 квітня, відзначаємо 30-ті роковини з Дня Чорнобильської аварії. Будьте здорові, бережіть себе і Україну. Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, в день дощ, місцями гроза. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 6-11, в день 11-16 градусів. У Полтаві вночі 8-10 градусів, в день 13-15.